Порятунок птаха. У Павлограді стриж заплутався у мотузці на висоті другого поверху. Він півдня бився крилами об цеглу та кликав на допомогу, кажуть очевидці. Перехожі викликали рятувальників, ті за допомогою драбини дістались під віконня та розмотали шнур навколо лапки пернатого. Це трапляється загалом не часто. Ми були на іншому виїзді. На гасіння пожежі прийшло перенаправлення.